Суцільне бездоріжжя та багнюка по коліна. Вже не перший рік жахливим станом дороги змушені миритися мешканці вулиці Петра Сагайдачного, колишня Гвардійська. Люди кажуть, у дощову погоду без резинових чобіт з двору не вийти. І бачите, яка в нас чиста вулиця? І це вже 3 роки така вулиця. Та це вже таке, бо мало чуть-чуть утопталося вже. А коли дощі такої, то страшно, то не можеш пройти. А там взагалі коло нас у Кінцеві, коло канала, там болото таке було, що. Так і ходимо, що кожен день, кожен вечір миємо чобіт. То страшно, я вам кажу, діти до школи, то перебувають коло магазина. У чоботах, а коло магазина вже перебувають і так, у садик, у школу. Люди кажуть, куди тільки не зверталися, та все марно. Вулиці треба поробити, тому що в нас там такі ями. І вже просили, і вже підписували, листочок підписували, все. Таксісти не хочуть їхати сюди, тому що там ями, щоб їм поддони не позабивало. От вулиця – це саме перше. Про цих людей теж треба думати, хай буде вони боротили. Але все-таки там теж люди живуть. І треба нам якось добиратися, що це там вимазатися, а у центрі йти обмінну брати чи що. Район Боруктелеп зовсім не схожий на міський мікрорайон, кажуть його жителі. Та влада чомусь зовсім не звертає увагу на проблеми людей, які тут живуть. Треба звернути увагу на Україну, бо в Українах не можна не дійти, не доїхати. От район Боруктелеп. Там взагалі не можна ні доїхати, як людьми забите оселення, ні маршрутки тобі, болото до коліна. Страшне. Із села приходять люди, як і із цивілізації. А ми відти приходимо, як із позапрошлого віка. Каналізацію проводили в районі Крилова, там рядом Гвардійська. Так і от 3 чи 4 роки розкопали, і ніхто нічого не закапує, навіть близько. Так що там і зараз ще ні маршрутка не може пройти, нічого. 3 роки чи навіть 4 вже там розкопано і не закопано. Ну а дороги, от навіть так у нас от Крилова, Пряшевська, ну там от такий от апендицит остався. Ну це лицо міста. В'їжджають люди, їдуть на границю буквально з Пряшевської на Берегово, на границю. І що от цей кусок, він там, ну 300-500 метрів, це вбивство, планомірне вбивство. І це що, не можна зробити? Такий плівок, ну просто в нашому городу. Так, ну, Пряшевская там еще как-то про и дальше уже сделали возле флекстроника, а вот этот вот кусочек там, поворот такой, там ужасно. Ще одна, за словами мукачівців, ганьба міста, площа перед залізничним вокзалом. Величезні ями як на асфальті, так і на частині дороги, викладеній бруківкою. Мукачівці нарікають на місцеву владу, адже платять податки у місцевий бюджет, який, варто додати, один з найбільш наповнених на Закарпатті, а дороги далеко не європейські. Ну, вокзал – это вообще особая история, наш вокзал Мукачевский. Столько туристов, и там не только машинами, там просто пешком ноги сломаешь. Казали, после Нового року начали что-то тут робити. Подивіться, машини їдуть, цепляються просто за них. Так что, а люди приїжджають, дивляться. Це привокзальна площа, це лице города, правильно? Ну, і що? Хто щось робить? Нам на автостанцію подивіться, що на автостанції добре. На автостанції теж, коли дощ піде, там все, там океан, там озеро, може рибу мати. А це міст. Виїздили по всьому мосту, за мостом зробили дорогу вправо-вліво, а на мості точить дорога. ЖД вокзал, ці мостостроїтелі мають робити. Вистачає вибоїн на дорозі і в мікрорайоні Паланок, де знаходиться один з найпопулярніших туристичних об'єктів області. Місцеві жителі кажуть, автошлях у цьому мікрорайоні давно потребує капітального ремонту. Та дорожники чомусь воліють час від часу проводити поточний та ще й зовсім неякісний ремонт. Тож вже наступного дня дорога знову у вибоїнах. Ремонтують поточний такий ремонт, але бічні вулиці зовсім не ремонтуються. Є в нас така вулиця Івана Плюща, голова Верховної Ради, там ще польова дорога все. Тут вже декілька раз виправляли і знову такі ями. Так може один раз робити нормально і буде на, я знаю, на довгий час, період. Місцеві обурюються. У той час, коли сотні туристів щодня приїжджають до нас і тим самим поповнюють бюджет, туристичний мікрорайон міста наразі у найгіршому стані.
Неодноразово тут було ДТП, багато разів вже ями реставрували, але не доводили справу до кінця. Також багато випадків було з ДТП. І я гадаю, що владі потрібно більше приділяти цьому увагу. Туристи приїжджають в це місце і бачать такі дивні речі, що не мало бути на цьому місці, іменно що біля замку. Чи раціонально влада використовує зароблені містом кошти – питання, яке мукачівці називають риторичним. За словами фінансового аналітика Івана Білащенця, левова частка формування міського бюджету – це податок на доходи фізичних осіб. Іншими словами, гроші платників податків – народні гроші, гроші кожного з нас. Загальна сума, яка була використана у 2019 році на бюджету розвитку для забезпечення виконання цієї програми щодо автомобільних доріг, склала біля 34 мільйонів. Загальна сума бюджету розвитку склала 104. Ну, ми бачимо, все біля 30% було направлено на використання щодо підтримки та реконструкції будівництва доріг. У той час, коли на деякі об'єкти в місті влада не виділила ані копійки, на інші були витрачені мільйони. Один з прикладів – вулиця Шептицького. Славнозвісна дорога до Сільверленду, на будівництво якої було виділено понад 20 мільйонів гривень. Краще, бо цей район вулиці позасипали, асфальт зробили, чим туди. Ну, наш район взагалі нічого тут не робиться. 20 мільйонів. Ну, бачите? Да. Так це все і робить у нас. Ці кошти, да, то для людей би було ліпше, для нашого району. Якби гроші ті перечислили сюди, а не туди. Кошти, які використані на будівництво цієї дороги, склали біля 24 мільйонів. І так називаємо реконструкція вулиці Гвардійській у районі Бороктелеп, де було використано 10 мільйонів. Якщо ми 24 і 10 сплюсуємо, то ми побачимо, що на ці два об'єкти було використано майже всю суму, яка планувалася використати на цілий рік для всіх доріг. А подивитися, як в якому стані дороги в нашому місті по мікрорайонам нашого міста, то припадає на думку, що владі не цікаво працювати для людей, використовувати ті бюджетні кошти, які практично люди платять через свої податки, а їм цікаво використовувати бюджетні кошти для тих чи інших об'єктів, які дають певний зиск. За словами фінансового аналітика, кожна людина, що працює у місті, вкладає і свою частку у міський бюджет. Тож має право знати, наскільки раціонально використовують гроші платників податків. А чиновники, яких громада найняла на роботу, повинні діяти прозоро та відкрито.